Мобільна резервна армія України, так і ще називають волонтерів. У ній є свої постачальники, медичні підрозділи, служба тилу і авторемонтні майстерні. Вони завжди готові прийти на допомогу в скрутну хвилину. Завдяки небайдужим майстрам своєї справи, військові на Сході можуть розраховувати на надійне, перевірене часом авто. Ця машина вивезла з поля бою майже сотню поранених, пережила численні обстріли, а тому потребувала ремонту. До ладу позашляховик привели криворізькі майстри «Фольксваген-центру». Авто знову поїхало на фронт, та у ці дні вчергове опинилося в надійних руках добре знайомих криворізьців. Подальший маршрут цілком очікуваний. Відремонтований джип знову попрямує на схід. Цей автомобіль був в останній час на Світлодарській дугі. Це майорська, це гранітна. Там дуже тяжка така обстановка. І після ремонту центр Volkswagen, вона півтора року не було проблем. Но зараз, як ми приїхали на ротацію, виникла така проблема зробити ходовую, тому що все розбито з підтримки міської влади, міського голови, секретаря Маляренка міської ради, Бєлікова Константіна, і з допомогою депутатів Гальченка Андрія. Ця машина знову була поставлена на Volkswagen-центр. Це вже другий раз вони роблять цю машину. Вони знали, що машині потрібен ремонт. Через днів 8 машина знову уходить в район бойових дій.